Вакцинуватися, аби не тільки зміцнити імунітет, а заразом і підтримати армію. Головна мета візиту до пункту щеплення, розповідає Віталій. Каже, так робить свій внесок на користь наших воїнів. Розумію, що і на даний момент також є загроза там захворіти коронавірусом, тому краще зробити. Це вже буде бустерна вакцина у мене, третя. Просто вирішив. Ну і думаю, що якщо в нас виділені кошти вже на, наприклад, є підтримку, котрі там заморожені, їх можна зараз отримати і перевести потім на ЗСУ так само. Зробити там такий невеличкий вклад. Попри скасування карантинних зон на час війни, пункти щеплення не припинили свою діяльність. Як і раніше, усі охочі мають можливість вакцинуватися від коронавірусу – плановою чи бустерною дозою. От тільки виключно в медустановах. В нашій амбулаторії присутній центр вакцинації, де кожен бажаючий може пройти щеплення на COVID-19. В нас є вакцини Pfizer і є CoronaVac. Періодично ми отримуємо Moderna і AstraZeneca. Їх трошки менше, але вони періодично з'являються. Нині лікарі відзначають фазу зниження захворюваності на COVID-19. Але хвороба не зникла, тому що поберегти себе та своїх близьких від важких наслідків рекомендують вакцинуватися. Ми можемо також вакцинувати дітей з 12 років, це вакцина Pfizer. Будемо отримувати вакцину, яка вже проходить клінічні дослідження в плані використання вакцини у дітей з 3-річного та 5-річного віку. Ви можете прийти з понеділка по п'ятницю, черг немає, вас провакцинують і внесуть ваші дані в електронну систему. Можна приходити з 9, якщо немає повітряних тривог, та до 3-ї години. Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день.